має ту специфіку, що ми його проводимо в рамках відзначення 20-річчя діяльності нашої кафедри. І тому це особливо важливо для нас. Сьогодні ми проводимо декілька ковірей для потенційних конференцій нашого університету і, дасть Бог, і нашої кафедри теж. І будемо розповідати їм і про факультет в цілому, і про наші спеціальності, які забезпечують кафедра політології державної управління. Це відповідна політологія на рівні бакалаврів і магістрів і нова, відносно нова спеціальність публічне управління адміністрування на рівні так само бакалаврів і магістрів. Тому ми запросили опочищі різні засоби і зараз будемо їм і розповідати про історію кафедри, про її діяльність, її досягнення, її міжнародні зв'язки. І само собою хочемо їм представити також і вікторину ігрову, таку цікаву про політику і управління, і такі студентські номери самодіяльності, але з таким гумором, щоб вони розуміли, що студентське життя це не тільки пари, лекції, заняття, семінари, сесії, а це ще і весело, цікаво і приватно.